У Чернігові заповнено 80% ліжок для лікування хворих на коронавірус. Про це під час ранкової наради повідомив начальник управління охорони здоров'я Владислав Кухар. Через це хочуть розширити перелік лікарень, які можуть приймати пацієнтів з COVID-19. На сьогоднішній день ми вже очікуємо відповіді від Міністерства охорони здоров'я щодо можливості включення в надання медичної допомоги лікарні третьої хвилі в місті Чернігові. Це лікарня номер 1. Станом на сьогодні у Чернігові на коронавірус хворіє 1171 людина. У стаціонарах можуть розмістити 300 пацієнтів. 70% ліжок забезпечені киснем від тієї кількості, яка необхідна. Ми очікуємо отримання ще 30 кисневих концентраторів. Ми плануємо в другій міській лікарні ще відкрити стаціонарних 15 кислородних точок. І така ж робота проводиться в третій і в першій міській лікарні. Проєктна робота, але ж є певна проблема з кисневими кранами, тому що на сьогоднішній день в Україні, ну, всі про це знають, працює тільки один завод в Краматорську, який робить ці крани, там черга. Обіцяють, що за 2 тижні вони зроблять ту необхідну нам кількість кисневих кранів для того, щоб ми змогли ввести цю систему в експлуатацію. Також, зі слів Владислава Кухаря, порівняно з минулим тижнем ситуація з появою нових хворих вирівнюється. Ймовірно, Чернігів входить у так зване плато, коли кількість нових хворих залишається сталою. Нагадаємо, за даними Міністерства охорони здоров'я, у всіх регіонах перевищений показник захворюваності на COVID-19. У середньому по країні він становить 192 нових випадка за 2 тижні на 100 тисяч населення. Норма 40. Найгірша ситуація в Сумській, Хмельницькій та Харківських областях.